Велика сімка плюс Україна, голова МЗС країн G7 зібралися у новому форматі. Лідери опозиції затримано, протести тривають. Люди знову вийшли на вулиці Єревана. Квітковий рай Буковина та Львівщина зустрічають туристів тюльпанами. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході 30 ворожих обстрілів за минулу добу. З потужних мінометів противник гатив поблизу Луганського і Троїцького. З БМП обстріляли позиції Збройних сил під Новгородським. Біля Талаківки окупанти застосували стрілецьку зброю. Біля шахти Бутівка і Водяного били з гранатометів, а під Павлополем, Гнутовим та Широкиним – з кулеметів. Під обстріл потрапили і оборонці Троїцького. Докладніше про події на сході в нашому сюжеті. Донецький напрямок, селище Зайцеве. У фронтових зведеннях цей населений пункт фігурує постійно. Бої та ворожі обстріли тут буденне явище. Це одна із найгарячіших точок на Донбасі. Працюють міномети, АГС, стрілецька зброя часто працює. Останнім часом працюють часто снайпера. Бійці стверджують, такий арсенал уночі застосували російські найманці, а днями бойовики щільно накрили Зайцеве ще й з великокаліберної артилерії. Я рахував час між приходами, скажімо так, і вони різнились від 10 секунд до 60. Що також можна зробити висновок, що вони стояли на різній дистанції і різних інтервалах між собою. Олексій розповідає, дивом залишився живий, тікав до укриття, як раптом розірвався ворожий снаряд зовсім поруч. От там в дверях буквально в метрах 5-7. Добре, що це був не осколочний снаряд, тобто мене відкинуло більше вибуховою хвилею. Енергію цього удару. Про щільність ворожого вогню свідчать вирви. На п'ятачку землі площею не більше 10 квадратів розірвалися 2 міни та 2 снаряди. Загалом же по селищу ворог здійснив близько 6 десятків залпів. Ворог розгніваний, тож палить з усіх стволів. Але армійці запевняють, що на цій війні головне не зброя, а бойовий дух і мотивація. Віталію 27. 4 лютого ворожий снайпер прострелив йому ногу. 2 місяці реабілітації і хлопець знову на передовій. Всі хлопці тут знаходяться, а я чому буду в частині сидіти? Катерина Сирюкова, Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Донецька фільтрувальна станція відновила свою роботу. У повному обсязі водою забезпечення Авдіївка, два селища Ясинувацького району і населені пункти на окупованій території, зокрема частина Донецька, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Напередодні працівники станції змогли дістатися робочих місць і відкрити засувку водогону. Нагадую, роботу на об'єкті зупинили 18 квітня через обстріл бойовиками автобуса з працівниками станції. Було поранено 5 людей. Тепер співробітників ДФС супроводжуватимуть спостерігачі ОБСЄ, повідомило Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. Міноборони вже підготувало органи військового управління, які керуватимуть операцією об'єднаних сил на Донбасі. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак в інтерв'ю BBC News Україна. Зараз в зоні АТО триває передислокація органів управління, реструктуризація військових частин і підрозділів, наголосив міністр. І нагадав, від початку травня усі сили оборони на Донбасі, Збройні сили, СБУ, поліція, Нацгвардія, прикордонна служба підпорядковуватимуться командувачу операції об'єднаних сил Сергію Наєву. Нагадаю, раніше Петро Порошенко повідомив, що антитерористична операція на сході країни завершиться 30 квітня. Голови МЗС країн Великої Сімки на зустрічі у Торонто пообіцяли продовжувати санкції проти Росії. Як повідомило Міністерство закордонних справ Канади у Твіттер, обмежувальні заходи щодо Москви триватимуть за її неприйнятні дії в Україні. Це була цитата. Сьогодні зустріч G7, на яку вперше запросили Україну, продовжиться. І з ким уже зустрівся Павло Клімкін і про що говорив репортажі з Канади. Мовою протоколу це зветься «Family Photo» і вперше на сімейній фотографії головних дипломатів Великої Сімки ще й Україна. 7+1 – унікальний формат дискусії, якою на вимогу Канади напередодні відкрився саміт міністрів закордонних справ G7. І щодо окупованого Донбасу, і щодо окупованого Криму, оскільки ми говорили і про ситуацію там, ми говорили про наших людей, які страждають, ми говорили про політичних в'язнів, ми говорили про все.
Дискусія про Україну вийшла максимально невимушеною і неформальною, адже господиня саміту, голова канадської дипломатії Христя Фріланд, організувала її у себе вдома за сніданком, коли поспілкуватися можна було лише між собою, без зайвих людей, коли страви для учасників саміту її діти самі готували, коли із вітчизняним дипломатом міністр канадський говорила українською. Конкретні кроки обговорювали вже тет-а-тет на зустрічах із головними дипломатами США, Німеччини та згодом Британії. Розмова з американцями переконала, що попри кадрові зміни у Держдепартаменті, змін американської політики щодо України чекати не варто, а якщо і будуть, то лише на краще. Говорили про дуже багато питань, починаючи з підтримки у боротьбі з російською агресією, говорили про Донбас, говорили про Крим, але говорили і про Північний потік. Тобто про весь порядок денний в наших відносинах. Серед підсумків, про які вже можна казати, і спільне бачення із Великою сімкою дорожньої карти щодо розгортання миротворчої операції на Донбасі. І чітка обіцянка підтримати Україну в разі, якщо напередодні українських виборів Кремль піде на загострення. І дуже чіткий меседж. Коли треба, сімка дуже просто стає вісімкою, адже розуміння проблем у всіх, хто нині зібрався у Торонто, однакове. Віталія Кушмрук, Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер». Підвищити тарифи на газ і створити антикорупційний суд, як вимагає МВФ. До цього закликають Україну у Держдепартаменті США. Напередодні виконувач обов'язків держсекретаря Джон Саліван зустрівся з Павлом Клімкіним. Саліван закликав Київ подвоїти зусилля щодо впровадження реформ і запевнив, Сполучені Штати і далі підтримуватимуть Україну перед лицем російської агресії. Холодна війна повернулася, вважає генеральний секретар ООН. Антоніо Гутереш визнав неефективність Ради безпеки і підкреслив, що ООН не може магічним способом розв'язати світові проблеми, зокрема у Сирії, де зіткнулися кілька різних армій та інтересів. Я думаю, всі ми тепер усвідомлюємо, що часи холодної війни повернулися. Але є різниця між холодною війною минулого і нинішньою. По-перше, Сполучені Штати і Росія не контролюють усіх, як це було раніше, через те, що є низка країн, які дуже активні у близькосхідному регіоні. Йдеться про Іран, Саудівську Аравію тощо. Тож нині немає двох потужних блоків, які б тримали все під контролем. По-друге, немає механізму, завдяки якому можна було б шляхом діалогу передбачити певні ризики і запобігти їм. Акції протесту у Вірменії тривають попри масові арешти. Сотні людей згуртувалися сьогодні знову і планують перекрити вулиці і рух транспорту через затримання лідера опозиції Ніколи Пашиняна. Напередодні його, з-поміж інших 300 мітингувальників, заарештували. Тривалий час з ним не було контакту, але пізніше з'ясувалося, що Пашинян перебуває у поліцейському відділку. Нагадаю, масові протести у Вірменії тривають уже другий тиждень після того, як уряд очолив колишній президент Серж Царксян. Згідно нещодавніх змін до Конституції, він отримає значно ширші повноваження, що й викликало народну хвилю супротиву. Щодня не обходиться без сутичок із поліцією. ЄС та США закликали владу і опозицію Вірменії до стриманості. 5 мін виловили з Дунаю в Ізмаїльському районі. Вони лежали на дні з часів Першої і Другої світових воєн. Усі міни знешкодили. Прикордонники спільно з підрозділами ВМС продовжують обстежувати річку. До співпраці залучили румунських колег, адже Дунай на кордоні між двома країнами. У містечку Слобожанське на Дніпропетровщині майже вщент згоріло 6 магазинів. Вогонь спалахнув близько 3-ї ночі. Полум'я знищило товари у крамницях, сантехніку і побутові прилади. Згоріли 2 павільйони площею 150 квадратних метрів. За годину рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу, ніхто не постраждав. Тепер слідчі з'ясовують причини займання, а власники магазинів підраховують збитки. 4 кілограми кокаїну вилучили в іноземця в Одеському аеропорту. Інформацію про канал наркоконтрабанди українські правоохоронці отримали від партнерів з ЄС. Під час огляду багажу пасажира, який прибув з Близького Сходу, знайшли 2 пакунки з кокаїном. Його вартість на чорному ринку сягає 400 тисяч доларів. Тепер спецслужби шукають інших причетних до наркотрафіку. Уже майже рік, як Ужгород перекопаний вздовж і впоперек. Там одночасно ремонтують кілька вулиць і площ. Та от містянам ремонти вже й не раді, бо містом ні пройти, ні проїхати. Чому роботи затяглися так надовго, з'ясовували мої колеги.
Перекопа на площі Георгія Кірпи – перше, що бачать гості міста, приїжджаючи на залізничий вокзал в Ужгороді. Тут відразу кілька вулиць і площ ремонтують одночасно. Скільки часу доведеться стояти в заторах або витрати на об'їзд – не вгадаєш, скаржиться водій. Весь город раздолбан. Мало того, что множество улиц начат ремонт в прошлом году и не закончено. Ну, улицы в очень плохом состоянии. Ну, вот сделали ямы под асфальт. Ну, про ямы опять забыли. Ну, почему это не сделать сразу? А це вже центр Ужгорода, площа Петефі. Тут гори, глини і каміння. Реконструкція триває вже майже рік. За такий період часу і воно стоїть, що люди обходять з дітьми, з усім, та то взагалі. Вже можна було 10 разів, якщо б робили так, як треба. Ну, мені кажуть, то повніший бардак. Деякі депутати міськради не виключають. Роботи затягують умисно за згодою керівництва міста, щоб викачити якомога більше грошей з бюджету. Як все виглядає? Заключається договір, 30% авансу перераховують підряднику, він розриває вулицю і нічого не робить. Після цього минає півроку. Він дає перерахування і, от приклад вулиці Шумної, з 12 мільйонів, от мер сказав, уже до 20 мільйонів вартість ремонту виросла. Ніяких фінансових зловживань, запевняють у мерії. Мовляв, вартість робіт змушені перераховувати, оскільки зростає мінімальна зарплата, дорожчують будматеріали. І додають, підрядником задоволені, він усе робить за графіком. Якщо беремо по мережам, по площі Шандора Петефі, роботи практично завершені. Вони йдуть з випередженням. Це, що стосується пішохідної зони, це є окрема тема. Ось у прокуратурі підозрюють, що з ремонтами справді не все чисто. Розпочато кримінальне провадження стосовно службових осіб Департаменту міського господарства Ужгородської міської ради та службових осіб товариства, яке згідно договору мало виконує реконструкцію за фактами службової недбалості, зловживання владою або службовим становищем, привласнення розтрати майна в особливо великих розмірах. Щоправда, експертиза, призначені в рамках розслідування, проведуть в кращому разі лише в листопаді. У мерії ж нам пообіцяли, пішохідну частину площі Петефі відремонтують до жовтня, а площу Кірпи – вже до 1 травня. Магда Креас, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал «Інтер». Стрілянина у Сполучених Штатах. Голий чоловік вдерся до кафе поблизу міста Нешвіл, штат Теннессі, і відкрив вогонь по людях. Четверо осіб загинули, ще стільки ж поранені. Очевидці повідомили, у нападника була гвинтівка. Одному з відвідувачів кафе вдалося вибити зброю з рук злочинця, після чого нападник утік. Поліція вже ідентифікувала автомобіль, на якому приїхав підозрюваний, а стрільця усе ще розшукують. З французького острова Мон-Сен-Мішель евакуювали туристів через чоловіка, який викрикував погрози на адресу поліції. На острові провели масштабну пошукову операцію, копи причісували території і оглядали всі будинки, але безрезультатно. Ввечері туристам знову відкрили доступ на Мон-Сен-Мішель. У місцевій поліції заявили, що на острові розшукуваного немає, тож людям нічого не загрожує. Нижня палата французького парламенту схвалила законопроект, який посилює міграційні правила. Документ скорочує терміни подання заявок на отримання притулку, збільшує час на арешти нелегальних мігрантів, а також запроваджує однорічне ув'язнення для тих, хто незаконно перетне кордон Франції. Парламентарі обговорювали законопроект усі вихідні. У червні за нього має проголосувати ще верхня палата. 4,5 мільйони доларів американського боргу заплатить колишній мер Нью-Йорка Майкл Блумберг за Паризькою кліматичною угодою. Про це він сам заявив в інтерв'ю каналу CBS. Мільярдер вирішив покрити фінансові скорочення американського уряду на клімат з власного фонду. Блумберг висловив сподівання, що Дональд Трамп таки змінить свою думку і США знову приєднається до цієї угоди. Країни, які ратифікували документ, мають скорочувати шкідливі викиди та інвестувати у відновлення джерел енергії. Японці вигадали прилад для відлякування грабіжників. Його сподіваються продавати самотнім жінкам або тим, хто надовго залишає домівку. Як працює дивомеханізм і наскільки він ефективний? Дивіться далі. Пізно ввечері на вулицях Токіо порожньо. Жінки скаржаться, повертатися до своїх домівок моторошно, особливо, якщо живеш одна. Коли темніє і на вулицях нікого немає, мені просто страшно йти додому.
Але якщо з вулиці видно, як дужий хлопець за вікном відпрацьовує грізні удари або ж вправляється в прийомах карате, на душі спокійніше. Адже грабіжники двічі подумають, перш ніж вдертися до такої квартири. Принаймні, так вважають представники однієї з японських будівельних корпорацій. Своїм клієнтам, а особливо клієнткам, пропонують цікавий сервіс – чоловік за фіранкою. Наша фірма запустила рекламний ролик, аби показати, що ми як слід дбаємо про безпеку мешканців, особливо самотніх жінок. Проєктор, встановлений у квартирі, створює рухливу тінь на зашореному вікні. Пристрій під'єднаний до смартфона, тож користувач на відстані може керувати силуетом у своїй оселі та обирати, що саме робитиме охоронець. Боксуватиме, розмахуватиме бейсбольною битою, гратиме на гітарі чи пилососитиме підлогу. Поки що є 12 варіантів. Головне – справити враження, що господар удома. Утім, є й ті, хто сумнівається в ефективності винаходу. Адже побачивши тінь з реклами, грабіжники тепер точно знатимуть, що в будинку порожньо, і цей пристрій навпаки приверне увагу злодіїв до помешкання. Якщо проєкція тіні слугуватиме на руку грабіжникам, ми вдосконалимо свій додаток. Ми плануємо розробити більше різних варіантів поведінки для силуета, наприклад, випускати новий сценарій щодня. Наразі цей пристрій – лише прототип. Його тестують у квартирах будівельної фірми, яка вигадала механізм. Якщо випробування матимуть успіх, розробники запустять свій винахід у продаж. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Хмарочос «Алмаз» горів у Дубаї. З 68-поверхової будівлі довелося евакуювати близько сотні людей. За даними міської влади, постраждалих немає. У будівлі розміщені офіси компанії, що спеціалізуються на обробленні та продажу коштовного каміння. Вежа розташована на штучному острові і до 2009 року була найвищою спорудою у Дубаях. Досі небачену частину Великої китайської стіни вдалося зафільмувати за допомогою дрона. Відео опублікувала агенція Сіньхуа. Цей шмат стародавньої споруди розташований у провінції Ляонін. Він недоступний для відвідувачів і, відповідно, не реставрований. Протяжність ділянки – 1700 метрів. Цю місцевість у Китаї вважають найкрасивішою частиною стіни. Щорічний лондонський марафон пройшов у британській столиці. Участь взяли близько 40 тисяч бігунів. Переможці – кенійці і серед чоловіків, і з-поміж жінок. З погоди бігунам пощастило – плюс 23. На маршруті спортсмени встановили душі та кіоски з водою. Старт цьогорічному змаганню дала сама королева Єлизавета ІІ. Щоправда, дистанційно у Віндзорському замку натиснула спеціальну червону кнопку. А в Бейруті марафон за права жінок. Головну 10-кілометрову дистанцію пробігли сотні жителів Кліванської столиці. Кажуть, можуть змагатися не гірше за чоловіків. І ще один 2-кілометровий маршрут відкрили спеціально для матерів. Учасниці бігли з дитячими візочками або тримали малюків на руках. Жіночий марафон у Бейруті організовують уже вп'яте, щоб привернути увагу до проблем гендерної нерівності. У Кропивницькому мами особливих діток записали відеоролик з проханням допомогти зібрати кошти на майданчик для їхньої малечі. Наразі у місті немає жодного ігрового майданчика, який би враховував потреби дітей з інвалідністю. Тому з десяток активних мам вирішили об'єднати зусилля, щоб зібрати необхідну суму. Для цього записали мотиваційний відеоролик, в якому знялися разом зі своїми малюками. Проєкт інклюзивного майданчика вже розробили. Це карусель, на якій є два місця для діток-візочників, спеціальна гойдалка і дворівнева пісочниця. Погодили і місце розташування – міський дендропарк. Єдине, чого бракує – коштів. На реалізацію проєкту необхідно 200 тисяч гривень. Мій Данечка любить кататися на каруселях. І ми сподіваємося, що в нього така буде можливість незабаром. На вихідні до столиці з'їхалися ковалі з різних куточків України. На міжнародному фестивалі «Сталева грань» вони представили власноруч виковану холодну зброю і предмети побуту. Охочим дали майстер-класи, а прихильники середньовіччя влаштували справжні лицарські бої. Як усе було, бачив Даніл Снісар. Ножі, шаблі, мечі, а ще шампури, підкови та металеві прикраси. Ковалі демонстрували свої сталеві вироби вже у 20-те. Найбільше тут холодної зброї – від бойових ножів середньовічної Японії до мисливських кинжалів якутів.
Это батыя. Значит, он у якутов использовался как оружие и как пішня. Свій перший сталевий клинок Денис із Чернігівщини скував ще у школі. Професійно шковальством почав займатися 2 роки тому. Відтоді покинув офісну роботу і захопився виготовленням ножів, які в мисливстві використовують якути та буряти. Нож представляє собою більше стамеску, ну, воплощенную в нож. Тобто у нього з одної сторони лінза, з іншої сторони у нього рівний дул. І от їм працювати іменно, ну, по мерзлому м'ясу, по мерзлій рибі, робити строганину, це от іменно те, що потрібно. Серед майстрів чимало прихильників і середньовічної зброї. На сьогоднішній день це переросло вже, скажімо, із хобі, щось більш серйозне. Володимир з друзями майструє луки. Це репліки зброї англійських вояків та монголів. На виготовлення одного такого примірника йде до півроку. Самый распространенный средневековый лук – это так называемый кавалерик, либо же более современное название – это рекурсивный лук. Человек, натягивая лук, отпускает и 3 дуги выравниваясь, выбрасывает стрелу с намного большей скоростью. Такие луки использовались больше для стрельбы с коня. А доки лучники цілили в яблучко… На манежі розгорнулася справжня лицарська битва. Спортсмени з метровими кинджалами відтворюють двобій 12-го століття. Для них це гарна нагода потренуватися, адже на початку травня в Римі вони змагатимуться на чемпіонаті світу із середньовічних боїв. Стоп! Даніл Снісер, Сергій Єрьомінко, новини телеканал Інтер. На Буковині з'явилася справжня квіткова долина. Її висадили за кілька кілометрів від Чернівців, щоб туристам було легше дістатися. А на Львівщині забуяла кольорами долина диких тюльпанів. Помилуйтеся й ви цією красою. Жовті, червоні, строкаті, карликові. Ось уже 13 років поспіль Буковина стає справжнім раєм для любителів квітів. Лише за 5 кілометрів від Чернівців, просто біля дорожньої траси, цвіте долина тюльпанів. Ми вирішили під кінець навчального тижня приїхати помилуватися красою. А вам, дітки, подобається поле? Так. Господар квіткової краси Олександр Стратійчук. На початку 2000-х він разом з дружиною подався на роботу до Голландії. І так захопився закордонними клумбами, що вирішив частинку цієї пишноти привезти додому. Взявся висаджувати тюльпани. Спочатку квітів було лише кілька рядків. У цьому році я рівно висаджено зацвівшого, ну, чуть більше, як 70 соток. Ну і ми постарались, звісно, висадити всі разом, які цвітуть. Це ми висаджували вночі. Тут майже 500 сортів і понад 1 000 000 бутонів. Щоб виростити таку красу, знадобився не один місяць. Найкращі цибулини ще з осені сортують і висаджують у підготовлений ґрунт. Подивитися на квітник з'їжджаються туристи з усієї України. Це вже як традиція. Тобто тут дуже-дуже гарно, є де походити, погуляти, пофотографуватись і взагалі... Такого більше нема, не знаю. В Чернівецькій області це лише тут. А за 50 кілометрів від Львова зацвіли дикі тюльпани. Цілих 5 гектарів. Це знайомий вид, занесений до Червоної книги. Наукова назва – рябчик шаховий. Темні пурпурові плями чергуються з білими, ззовні нагадуючи шахову дошку. Такі квіти унікальні. У домашніх умовах вони не приживаються. Для росту потрібне спеціальне середовище. Найбільш сприятливі умови – це вологі луки, вологі чагарники, волога місцевість. А тут є заплава Дністра, якраз для нього сприятливі умови. Місцеві жителі називають ці тюльпани черевичками і вірять, того, хто побачить рідкісний білий, чекає успіх. Альбінос, ну вони дуже рідко попадаються. З 10 може одна людина знайти, ну і собі так рахує, що то... Знайшла людина щось таке надзвичайне, бо при такій кількості таке знайти то дуже рідко. Масово цвітуть шахові тюльпани із середини квітня лише 2 тижні. Галина Якушко, Ольга Паламарюк, Юрій Голубінка, Ігор Грига. Новини телеканал Інтер. Бажаю і вам яскравого початку нового тижня і прощаюся до 17:40. Легкого понеділка.